наши библиотекари, дорогие наши выкладачи. Вы знаете, надзвичайно приємно, що у нас сьогодні в залі так рясно. Ми з великою насолодою будемо сьогодні для вас співати, тому що для нас це наш фронт, наш культурний фронт. Ми дуже багато їздимо, співаємо для наших воїнів у шпиталях, для Нацгвардії, для воїнів Збройних сил України. І ви знаєте, ми просто прощаємось з друзями, тому що така насолода для них. Вони співають з нами, вони виходять на сцену, танцюють, тому що їм так легко, їм так добре, і вони такі просто щасливі, що начебто вони повернулись в мирне наше прекрасне життя. Тож сьогодні ми будемо співати, розказувати, і надіюсь, що ви теж нас не підведете. Будете з нами танцювати і співати. Правда? Дуже дякую. Тож, я зараз запрошую на сцену солістку Національної філармонії України, солістку ансамблю Збройних сил України, заслужену артистку України Ярославу Руденко. Смотри.
унікальне почуття. Я завжди всім бажаю бути закоханим, знаєте, закоханим в чоловіка, в дитину, в свою справу. А я інколи виходжу на вулицю, ми живемо за містом, виходжу, Господи, думаю, там якась квітка розквіла, чи петушок побіг. Я сьогодні кажу чоловіку, Боже, які вони красиві. Він каже, треба порізати. Кажу, так що? Боже, вони ж такі красиві бігають. Ну просто, я не знаю, це природа матінка так може створювати таку красу. Так що закохуйтесь, мої дорогі, закохуйтесь попри всі різні негаразди. Коли важко на душі, це все зрозуміло, але треба щось робити з тією душею, з думками сумними. Буде все добре. Буде все в нас обов'язково добре. Ну що ж, і до Дня закоханих я чому так довго розказую, тому що у нас сьогодні в концерті ну, дуже багато красивих, молодих, успішних співаків. І ось один із них, я його запрошую, заслужений артист України Андрій Іщенко. І ваші оплески. Я тоді продовжу, бо хотів трошки інше сказати, але продовжу. Завжди в мої ще студентські роки в бібліотеку ходили, щоб можна було з дівчатами гарними почитати книжки. Так от я вважаю, що після перемоги знову ці зали були наповнені такими прекрасними парами, і вони читали про кохання. Про любов! Про свою печаль приходись до мене вночі, до мого плеча. Ночі не повернуть, ніж наш шоу. Я йшов собі по землі і тебе знайшов. Щоб ви всі були щасливі.
України Таня Доканіна. Прошу вас. Зустрічаємо артисти, так люблять області. Боже, більше, чим пісні. Я запрошую на сцену, ось на цю площадочку, директора бібліотеки Олега Сергіна. Аплодуйте, аплодуйте, поки мікрофон він знайде. Ось знайшов. Прошу, ось і блат у нас тепер буде. Прошу, прошу, Олег. Добрий вечір, дорогі друзі. Я дякую всім, хто сьогодні долучився до нашого благодійного концерту. Я сподіваюся, що напередодні Дня закоханих кожен знайде для себе часточку прекрасного в цій залі. Ну, а пісню я хочу заспівати, відому пісню. Мені дав її покористувати сьогодні ввечері відомий наш артист Василь Лазарович. З його доброго дозволу, оскільки концерт благодійний, я сьогодні можу, передаючи вітання йому в тому числі, заспівати цю пісню. Дивлюсь
дивись на нас, серце не хоче, що промайнув цей час, а й цю хвилину піснею лине понад землею радість моя. В нашій державі було добре. І ось зараз виступить дівчинка, яка теж співає пісня «Мрія». І всього 9 рочків. А звуть її Катя Попович. І ваші голоси. Вони дивляться крізь ящик, по ящику краще видно.
Я це завжди роблю з задоволенням, тому що пісня, так вона називається, «За мужчин». Вітати один одного. З прекрасним днем, день, який вже настав, і подякувати нашим Збройним силам за те, що ми є, і за те, що вони є в нас. І за те, що ми просипаємося зранку, п'ємо горнятко кави і дякуємо Богу за них і за кожен прожитий день. Дякую вам, що ми сьогодні разом. Поїхали!
Україна моя рідна, це моя земля. Тут родилися на світі батько, мати, я. А Карпати рідна хата, смереговий край. Українську нашу пісню грає музико, грає. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі, ми одна сім'я. Ми усі одна родина, доля щерела, і від батька, і на сина, силу козака, і від матері, і долі, і рісі красу, дітям нашим поколінням гордо донесу. Вона їздить до солдат, вона не настільки душа болить за рідну країну. Вона має майже 100 нагород в різних номінаціях, а в основному в сольному співу. А сьогодні вона у вас, ця співачка, солістка академічного ансамблю танці і пісні Збройних сил України, чуть не сказала Національної гвардії, заслужена артистка України Христина Охітва. Прошу, будь ласка. Yeah.
Знай, щастя завжди у тіні, що додому повернуть.
Дякуємо! Ауріка Вратану! Дякуємо! Дорогі наші, ну от і завершилась наша зустріч. Якщо ми хоч трішки принесли в вашу душу і серце тепла, ми всі будемо просто щасливі, правда? Щастя вам, любові! З Днем закоханих! Буде в нас мир, буде в нас перемога і слава Україні!